За 4 місяці повномасштабної війни російські окупанти так і не добилися значних військових здобутків в Україні. Тому російська пропаганда змушена вигадувати для другої армії світу хоч якісь досягнення і геройства. Але СБУ легко розвінчує російські фейки. Наприклад, ось цей, де у хворій уяві пропагандистів РосТБ сержант Краснов знищив понад 20 українських воїнів і врятував своїх товаришів із підбитого БМП. Экипаж БМП сержанта Дениса Краснова вел ожесточенные бои с националистами. Вражеский залп повредил машину, она загорелась. Денис, рискуя жизнью, эвакуировал сослуживцев в укрытие и оказал им первую медпомощь. В ходе боестолкновения группа Краснова уничтожила 2 автомобиля и более 2 десятков радикалов. Але єдине досягнення сержанта Краснова – це те, що він вижив після атаки українських захисників. Решта членів його екіпажу загинули одразу. А він сам нікого не знищував і не рятував. У нього із самого початку не було на це шансів. СБУ перехопило розмову сержанта Краснова із рідними, де йому вперше розказали про нібито його подвиги. Привіт, герой! Привіт! Що там у тебе? Вся Росія, все Придністров'я, мені вже весь мозк проїли. Там Дениса показують! Всі передавали привіт тебе, папулечка. Тоже. А я матери звонил, но тоже тебе по стеку показывали, говорит, там спас кого-то. Там не так было, да. Я дома чуть-чуть был. Никому это показывал, потому что там уже некому было, оказывается, просто до того. Ну там, короче, сказали, что ты на БМП с пацанами, ты был командиром машины, разбили Урал украинский, пару танков, пару там чего-то там еще, 25 человек вы положили, потом вас попал снаряд, ваш БМП загорелся, ты среагировал, вытащил пацанов и оказал первую медицинскую помощь. Нихуя себе, герой. А как на самом деле это было? Да не было такого вообще. О как! Такого вообще не было. Просто в марте, когда побили машины, я вытаскивал труп и все. Цей фейк – приклад тих самих методичок ФСБ, які радять створювати гарні історії. Дійсно, вижити у бою з українськими захисниками – це величезне досягнення для росіян. Чим не історія для кремлівських пропагандистів? Тільки героя не попередили. Та поки росіяни вигадують хоча б фейкові військові досягнення, наші справжні герої щодня пакують із них вантаж 200. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!